Двоє дорослих і дитина травмувалися під час зіткнення вантажівки зі шкільним автобусом. ДТП сталося сьогодні о 7:30 ранку на в'їзді до села Соколівка, що в Гончарівській громаді. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. На місці події працювали поліцейські Чернігівського райуправління та слідчі з розслідування злочинів у сфері транспорту. Всі обставини автопригоди поліція розслідує у рамках провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Як розповів пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко, на місці працювали інспектори відділу безпеки дорожнього руху. З'ясувалося, що проїжджа частина на ділянці дороги, де сталося ДТП, слизька і не оброблялася піщано-сольовою сумішю. Патрульні склали адмінматеріал на балансоутримувача автодороги. Крім того, протектор коліс напівпричепу вантажівки був меншим за норматив або взагалі відсутній. Тож водію фури винесли постанову за неналежний технічний стан авто. Також з'ясувалося, що водій шкільного автобуса не мав дійсного поліса обов'язкового страхування. На нього поліцейські також склали адмінматеріал.